На Закарпатті знову радилися, як сертифікувати ліси. В Ужгороді за круглим столом зустрілися лісівники, громадські активісти та представники міжнародної організації, що й сертифікує деревину. Без такого сертифікату продати продукцію за кордон майже нереально. Нині, за інформацією обласного лісового управління, 14 з 18 лісогосподарських підприємств вже пройшли міжнародний аудит та отримали відповідний сертифікат. Це значить, що 80% лісів Закарпаття вже сертифіковані, повідомили у прес-службі управління лісомисливського господарства.